Усі ранкові новини середи оглянемо разом. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Українського військового поранили напередодні незаконні збройні формування. Поблизу Водяного на півдні Донеччини ворог відкрив вогонь із мінометів 120-го калібру. Загалом минулої доби 11 порушень режиму тиші з боку ворога. Зі 120-х та 82-х мінометів противник бив у районі Золотого 4 та Пісків. Зі стрілецької зброї двічі атакував позиції армійців поблизу Причепилівки, а на півночі Луганщини ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування. І знову на фронті активізувалися ворожі снайпери. Про це українські оборонці розповіли нашому кореспондентові Станіславу Кухарчуку. Його матеріал далі. До свого посту Віталій веде нашу групу лише під прикриттям окопів чи будівель. Після короткочасного затишшя околиці Мар'янки знову перетворилися на пекло. На позиції найманців заїхали снайпери. Було тихо. Тишина, але зараз у останні дні 3-4 працюють жорстко. Заїхала група й не одна. Аби хоч якось заховатись від снайперського вогню, наші вояки використовують будь-які підручні матеріали або ж навіть спеціальне броньоване скло. Тут набор тріплікс і кальонки. Набор стекол. А наскільки Янин Олександр знається, ще рік тому він працював на фірмі з виготовлення склопакетів, але вирішив підписати контракт і йти боронити батьківщину. Для 44-річного чоловіка ця ротація – перший бойовий досвід. Та свого ворога він вже вивчив досконало. Движення відбувається, ми його слышимо і зрідка бачимо. Но мы прячем свое движение, они прячут свое движение от нас. Смотришь, главное, чтобы не вылазить. І не підставлятися, і других не підставлять. А зміни в поведінці противника можна побачити і неозброєним оком. За останній місяць ворог почав активно застосовувати разом із мінометами навіть ствольну артилерію. При тому, що б'ють не тільки по позиціях наших військових. Останнім часом посилилися обстріли об'єктів цивільної інфраструктури з боку противника, що не дуже зрозуміло навіть іноді. Це провокуючі дії, які настраюють місцеве населення. Учасності проти нас, тому що війна не стухає. Чого очікувати від противника, наші вояки поки не знають. Але українська армія готова до бою і здавати свої позиції не збирається. Станіслав Кухарчук, Сергій Мясоєдов, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Донеччина. У Криму ув'язнили 3 із 5 затриманих напередодні активістів. Вони перебуватимуть під вартою до середини жовтня. Рішення ухвалив окупаційний суд. Напередодні на світанку російські силовики вдерлися до осель 5 кримців у кількох районах півострова. Серед них, зокрема, Раїф Февзієв, місцевий імам. Усі обшуки проводили під надуманим приводом щодо участі в екстремістській організації. Литовська влада побоюється, що Лукашенко тепер спрямовуватиме потік афганських мігрантів до литовських кордонів. Наразі близько сотні афганців просять притулку у Литві. Раніше уряд Балтійської країни звинуватив Білорусь у спробах дестабілізації ситуації в країні. Мовляв, білоруська влада навмисно направляла нелегалів до кордонів Литви, аби покарати Вільнюс за підтримку білоруської опозиції. Литві довелося посилити прикордонний контроль. Лукашенко може спробувати створити новий канал для нелегалів до Європейського Союзу, використовуючи авіасполучення або залізницю. Звісно, що ми занепокоєні. Наша розвідка розглядає усі можливі сценарії. Режим Лукашенка намагається дискредитувати Державну прикордонну службу Литви, запускаючи фейки про начебто побиття мігрантів нашими прикордонниками. Це не відповідає дійсності. Низка провідних американських ЗМІ звернулися до Джо Байдена з проханням негайно евакуювати афганських журналістів, адже за влади талібів їм загрожує смертельна небезпека. А генсек НАТО Єн Столтенберг закликав Талібан дати можливість виїхати всім, хто не бажає жити під їхньою владою. Тим часом самі таліби дали прес-конференцію, де розказали, як Афганістан житиме найближчим часом, що розповіли і що зараз відбувається у Кабулі. Далі. Вже без хаосу, але з не меншим натовпом. Так виглядає кабульський аеропорт. Попри лояльні обіцянки Талібану, тисячі людей намагаються вилетіти з країни. Американським військовим літаком уже вивезли 640 афганців. 300 людей евакуювали британці, готові вивезти іще 7 тисяч. А Пентагон до кінця місяця планує евакуйовувати по 9 тисяч людей щодня. Втім, дехто із афганців уже змінив панічний настрой.
Всі були налякані через раптову появу тут Талібану. Всі кинулися до аеропорту, і ми теж, але потім повернулися. Я хотіла вилетіти до Канади, але в аеропорту все було жахливо, та й ситуація в місті вже краща. Кабул потроху оговтується від шоку. На вулицях стало більше людей. Знову запрацювали ринки, пекарні та аптеки. Відновив ефір один з головних телеканалів країни «Толо Ньюз», на якому працює чимало жінок-ведучих. Одна з них навіть взяла інтерв'ю представника Талібану. Тут відбулися позитивні зміни. Я називаю це позитивом, бо за останні два дні, уперше за 20 років, не було убито жодної людини. Щоправда, є інформація і про масові страти талібами військових, увіддалених від Кабулу районах. А ще командири талібів віддають накази передати їм незаміжніх жінок, аби вони стали дружинами бойовиків. Про це розповідають біженці. Тим часом таліби закликали членів уряду повертатися до роботи, а населення виходити з дому без страху і займатися звичними справами. Відбулася перша офіційна прес-конференція талібів після захоплення Кабула. Хочу запевнити міжнародну спільноту, що ніхто не постраждає. Ми оголосили амністію для всіх заради стабільності та миру в Афганістані. Жінки працюватимуть з нами плечем до плеча. Не буде дискримінації. Приватні медіа продовжують працювати вільно та незалежно. Помсти не буде. Ніхто нікого не переслідуватиме. Ми не хочемо проблем з міжнародним співтовариством, але ми маємо право чинити згідно з нашими релігійними принципами. Та, власне, головна проблема якраз у радикальному дотриманні цих релігійних принципів. І зараз лояльність талібів може бути продиктована бажанням легітимізації своєї влади у світі. Тож жінки в Афганістані, попри всі обіцянки, поки переважно сидять удома. А ще купують бурки – це закритий афганський одяг. Навіть іноземні журналістки з міркувань безпеки вдяглися за законом шаріату. Катерина Кравець, телеканал «Інтер». Віце-президент Афганістану Амрулла Салех заявив, що виконує обов'язки глави держави. Політик написав у Твіттері, що за Конституцією він має очолити країну, адже президент Ашраф Гані залишив Афганістан невдовзі після того, як таліби захопили столицю. Віце-президент закликав усіх політичних лідерів об'єднатися, а афганців чинити спротив Талібану. Салех зазначив, що країну не полишав, утім, де саме він перебуває, невідомо. 1447 нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 40 пацієнтів померло, 712 одужали. Найбільше нових інфікувань у Києві, на Донеччині та Одещині, зазначили у МОЗі. Нова Зеландія знову оголосила загальнонаціональний локдаун через один випадок зараження коронавірусом. До цього захворювання не виявляли півроку. Ковід підхопив житель міста Окленд. У цьому населеному пункті і регіоні довкола карантин запровадили на тиждень, у решті країни – на три дні. Не працюватимуть школи та офіси, відчиненими залишать лише крамниці з товарами першої необхідності. Ми ухвалюємо рішення, послуговуючися принципом діяти на випередження. Краще почати раніше, аніж дати вірусу розгулятися і спостерігати за тим, як він шириться. Ми бачили жахливі наслідки занадто пізньої реакції в різних країнах, зокрема і в наших сусідів. У Британії дозволили щепити вакциною компанії «Модерна» дітей від 12 років. Тамтешні експерти переконані, що препарат безпечний для дітей так само, як і для молоді. Мовляв, більшість побічних ефектів обмежуються втомою та запаленням на місці уколу. На тепер повне щеплення у Британії отримали 3/4 дорослого населення. Через це в країні пом'якшили майже всі карантинні обмеження. США планують продовжити масковий режим у пасажирському транспорті, а також в аеропортах і на вокзалах до 18 січня. Про це повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела у Білому домі. За їхніми даними, найбільші американські компанії вже про це поінформували. На тепер маски у США обов'язкові для всіх видів громадського транспорту, зокрема і таксі, а також для аеропортів, вокзалів та станцій метро. Кількість загиблих від землетрусу на Гаїті сягнула майже 2000. Ще близько 10 тисяч травмовані. Місцеві лікарні переповнені. Землетрус силою 7,2 бали стався 4 дні тому на південному заході країни. Внаслідок стихії понад 100 тисяч будинків у регіоні повністю або частково зруйновані. Рятувальники і далі шукають уцілілих і тіла загиблих. 11 років тому внаслідок землетрусу в країні загинули понад 200 тисяч людей.
Київ активно готується до Дня Незалежності. Сьогодні у столиці запланована репетиція параду. Центральні та прилеглі вулиці перекриють. Обмеження діятимуть із 15:30 до опівночі. Не працюватимуть паркувальні майданчики. Під час тренувань обмежать доступ громадян до окремих територій на Трухановому острові. Там будуть готувати артилерійський салют. Центральні вулиці також перекриватимуть 20 та 22 серпня. У Національному музеї історії України відкрили виставку «Скіфське золото». Там представлені унікальні пам'ятки скіфської доби із зібрання музею історичних коштовностей. Захід приурочили до 30-ї річниці Незалежності України. Таємниці життя і смерті, баталії, елементи полювання та вишуканість. Тут у музеї історії України відтворили справжню епоху скіфів. На п'єдесталах представлені золоті експонати – зброя, кінське спорадження, посуд, ритуальні предмети та золоті прикраси. У декорі цих пам'яток відображено уявлення про навколишній світ, вишукані смаки, знання та вміння давніх предків. Мета розповісти про скіфів, розповісти про їхню особливу культуру, про їхню честь, достоїнство, про їхній погляд на світ і познайомити з досягненнями української археології за часи досить великого періоду, познайомити з минулим, славним минулим України. Символом виставки є іменита пектораль. Точніше, її гальванічна копія зроблена у 1972 році. На ній, як і на оригіналі, скульптурно зображені сцени боротьби тварин та сюжети з життя скіфів. Також символічним експонатом є оздоблене спорядження коня. У ньому відтворена історія полювання скіфа на оленя, адже це одне із найголовніших ремесел скіфів. Бачите оленя, бачите вершника на коні, який стріляє з лука і зістрибує з коня водночас. У Міністерстві культури наголошують, українці мають знати своє унікальне походження. Ця виставка присвячена скіфському золоту. 2,5 тисячі років тому назад скіфи, які заполонили простір між Дунаєм та Доном, вразили нас і залишили нам спадок надзвичайне мистецтво. Захід приурочений до 30-ї річниці Незалежності України і триватиме до жовтня цього року. Марина Глущенко, Василь Синіцин, новини, телеканал «Інтер». 11-річний британець пішки пройшов 320 кілометрів зі свого рідного містечка на півночі Англії до Лондона. Усе заради порятунку планети. Хотів зібрати 100 тисяч підписів під петицією про запровадження податку на вуглецеві викиди для великих компаній. Чи вдалося досягти мети? Далі в сюжеті. Джуду Вукеру 11. Він живе у невеличкому місті Хебден-Брідж на півночі Британії. 25 липня юнак вирушив у подорож до Лондона пішки. Це 320 кілометрів. Незвичайною мандрівкою хлопець прагнув привернути увагу британців до змін клімату. Хотів зібрати якомога більше підписів під петицією про запровадження податку на викиди вуглецю. Податок на вуглецеві викиди змусить платити компанії, які користуються горючими корисними копалинами і забруднюють атмосферу парниковими газами. Як наслідок, для таких підприємств дешевше буде перейти на альтернативні види палива. Хлопець каже, на подорож його надихнули книги відомих екологів. Переконаний, якщо урядовці не почнуть діяти просто зараз, світові загрожує небезпека. Джуд поставив собі за мету дійти до лондонського парламенту за 4 тижні і впорався з нею. Зізнається, найбільше дошкуляла спека, а от гуляти під дощем навіть сподобалося. У директора моєї школи, містера Гова, ще перед початком цієї подорожі журналісти спитали, що б він мені порадив. Тоді він звернувся до мене і сказав, пам'ятай, що кожен твій крок робить тебе ближчим до мети. Ці слова надихають мене і змушують іти вперед. Частину маршруту разом із ним проходили родичі. Спершу мати Джуда намагалася відмовити його від пішої мандрівки, але провела разом із сином кілька тренувальних походів і врешті підтримала його. На мою думку, те, що він палко відстоює свої переконання, це чудово. Йому нелегко вставати щоранку і йти по 15 кілометрів. Але він це зробив, і я дуже ним пишаюся. Після майже 4 тижнів у дорозі Джуд досягнув своєї мети. Петиція про вуглецевий податок набрала 100 тисяч підписів. Тепер документ має розглянути парламент. У Лондоні школяра зустрічали як знаменитість.
У останній своїй доповіді щодо клімату ООН застерігає. Глобальне потепління виходить з-під контролю. Температура на Землі зростає швидше, ніж прогнозували раніше. 195 країн підписалися під доповіддю і визнали, що діяти треба негайно. Як пом'якшити вже завдану планеті шкоду? Лідери держав вирішуватимуть на кліматичній конференції ООН в Шотландії у листопаді цього року. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Американські роботи навчилися паркуру. Модель «Атлас» тепер вправно долає перешкоди, виконує сальто і складні стрибки. Оцінює простір довкола і вирішує, які саме рухи робити самостійно за допомогою камер. Жодна дія робота не запрограмована. «Атлас» має 1,5 метра заввишки, його вага 89 кілограмів. Це радше експериментальна модель. Її планують використовувати для досконаліших розробок. Могилу жителя Помпеїв знайшли археологи у похованому під вулканічним попелом місті. Усередині склепа виявили добре збережений скелет чоловіка. Його звали Маркус Венеріус. Він помер за кілька десятиліть до виверження Везувія у віці 60 років. Небіжчиків у Помпеях зазвичай кремували, утім тіло Маркуса Венеріуса, ймовірно, забальзамували. У його могилі також знайшли опис давніх театральних вистав у місті. На думку археологів, це свідчить про значимість Помпеїв як культурного центру. Місто загинуло 79-го року нашої ери, тоді в ньому жили 13 тисяч людей. У національної збірної України новий тренер. Українська асоціація футболу затвердила на посаду Олександра Петракова. Він очолював збірну гравців до 19 років, а з командою 20-річних виграв чемпіонат світу 2 роки тому. Посада головного тренера була вакантною з початку серпня, коли роботу припинив Андрій Шевченко. Перший матч під керівництвом Петракова збірна зіграє 1 вересня проти Казахстану. Це буде матч відбірного етапу до чемпіонату світу. Поповнення в іспанському зоопарку. У звіринці міста Фуенхірола народився орангутан. Мавпочка з'явилася на світ 2 тижні тому, утім відвідувачам її показали лише тепер. Дитинча здорове, активно грається з мамою. Зоопарк Фуенхіроли бере участь у європейській програмі збереження популяції орангутанів з острова Борнео, бо це знекомий вид. У дикій природі цих тварин удвічі поменшало за останні півстоліття. Усе через те, що людина винищує їхню домівку – тропічні ліси. І на цьому все. Наступний випуск буде о півдні. Мої колеги вже його готують. А я чекатиму на вас завтра зранку. Гарного вам настрою!